Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російське Міністерство оборони погодилося із створенням гуманітарних коридорів для мешканців міст, які потерпають від російських обстрілів і бомбардувань. Однак, що це за гуманітарні коридори насправді? Виявилося, що те, на що погоджується Росія, щоб гуманітарні коридори з Маріуполя йшли у бік Російської Федерації, як і гуманітарні коридори з Харкова, гуманітарні коридори з Києва в бік Республіки Білорусь, і також Росія готова надати повітряний транспорт для перевезення людей з Києва на територію Російської Федерації. Більшого блюзнірства собі не можна уявити. Люди, які стали жертвою жорстокої агресії Російської Федерації за підтримки маріонеткового білоруського режиму, мають переправитися на територію тих країн, які здійснюють цю агресію. Тобто фактично стати заручниками Володимира Путіна і Олександра Лукашенка. Дозволити використати себе у брудних пропагандистських іграх диктаторів для того, щоб Путін продемонстрував світу і насамперед власному зомбованому населенню телевізійну картинку про те, як миролюбна Росія рятує людей, яких вона сама позбавила житла, життєвих перспектив, хоча б можливості спокійно спати без обстрілів і бомбардувань злочинної російської авіації. Російська Федерація не вперше використовує українських громадян та громадян інших країн у якості заручників для агресивних планів Володимира Путіна. Варто нагадати, з чого взагалі починався цей конфлікт. З повідомлень Москви про обстріли територій окупованих нею районів Донецької і Луганської областей, так званих народних республік, незалежність яких для нападу на Україну визнав Володимир Путін. Ми з вами прекрасно знаємо, що ніякого реального загострення на Донбасі тоді не було, що мешканці окупованих районів Донецької і Луганської областей також стали заручниками дій російського політичного і військового керівництва. І їх вивозили саме до Росії, щоб врятувати від обстрілів Збройних сил України, які нібито почалися на території Донбасу. Звичайно, стріляли самі, стріляли росіяни. Вони були готові жертвувати життям людей, яких взяли у заручники ще 2014 року, після того, як частина території Донецької і Луганської областей знаходилася під окупацією Росії. І ось тепер такий самий брудний трюк, який вже був продемонстрований після вивезення з території Донецької і Луганської областей людей, яких нібито рятували від обстрілів української авіації. Тепер хочуть повторити з мешканцями Києва, Харкова, Маріуполя та інших українських міст, які потерпають від реальних, підкреслюю, від реальних обстрілів військово-повітряних сил Росії. Ми прекрасно собі можемо уявити, що буде з тими людьми, які зараз опиняться на території Російської Федерації. Їх будуть демонструвати по російському телебаченню і вимагати від них, щоб вони розповідали, як в якості заручників їх використовували українські націоналісти, які окупували Київ, Харків чи Маріуполь. Їх будуть вимагати дякувати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, міністру оборони Сергію Шойгу, тобто тим самим людям, які ухвалили злочинні рішення по бомбардуванню житлових кварталів українських міст, які виглядають як звичайнісінькі військові злочинці 21-го сторіччя, спадкоємці Адольфа Гітлера та Йосипа Сталіна. І все це будуть показувати по російському телебаченню. Тих, хто не погодиться брати участь у цій брудній пропагандистській виставі, будуть залякувати слідчі Федеральної служби безпеки Російської Федерації та слідчого комітету Російської Федерації, інших відомств, у обов'язки яких якраз і входить залякування людей, і які вже мають величезну практику залякування у своїй роботі з росіянами,
які, як відомо, тепер позбавилися вже жодного права на висловлювання своєї думки. Тому що за висловлювання своєї думки про те, що Російська Федерація веде агресивну війну проти України, чи хоча б просто про констатацію того факту, що зараз між Росією і Україною є війна, в Росії можуть посадити тебе на 15 років до в'язниці чи колонії. І, звичайно, в цій ситуації росіяни опинилися під владою диктаторського жорстокого режиму, який не дозволяє їм просто думати про те, що реально відбувається в світі, не те, що висловлюватися. І ось люди з таким саме досвідом будуть зараз намагатися обробити і тих українців, які раптом опиняться на території Російської Федерації. Не за своєю волею, звичайно ж, а тому, що хтось буде бажати просто залишити зруйновані міста. Просто просипатися без бомбардування російської авіації. І тому, звичайно, хочеться погодитися із президентом України Володимиром Зеленським, який назвав російські пропозиції цинічними. І, звичайно ж, погодитися із тим, що громадяни України мають отримати право рятуватися саме на території України, на території своєї держави. На території, де з ними не будуть працювати російські пропагандисти і представники спеціальних служб Російської Федерації. Україна рятує своїх людей, щоб вони могли продовжити нормальне життя, щоб вони не перетворювалися на заручників, щоб вони не перетворювалися фактично на військовополонених у цивільному. А саме цього бажає Російська Федерація. І от тепер ми маємо з вами перейти наприкінці цієї нашої короткої розмови до усвідомлення того, що ж таке гуманізм в російському розумінні. Гуманізм в російському розумінні – це знищити мирні житлові квартали міст, які нічим не загрожували Російській Федерації та її населенню. Нічим не загрожували навіть російській політичній еліті на чолі з Володимиром Путіним. Гуманізм Російської Федерації – це позбавити нормального життя жінок, дітей, людей похилого віку. Та ще й в час пандемії, про яку ми вже всі майже забули, але яка продовжується. Гуманізм Російської Федерації – це вже після того, як житлові квартали українських міст перетворено на руїни, які нагадують нам про руїни Другої світової війни. Намагатися ще й перетворити цих нещасних людей, які стільки вже витерпіли від росіян і від їхньої злочинної армії, яка виявилася просто класичною терористичною організацією. Перетворити цих людей на заручників російського режиму. Демонструвати їх на своїх телевізійних екранах, як у зоопарку. Не ставитися до них як до людей, а ставитися так, як російська влада ставиться до своїх власних співгромадян. Як до тварин, яких можна використати у пропаганді. І це, звичайно, повна катастрофа. Тому що ми можемо з вами констатувати, хоча б якщо мова йде про ці пропозиції Російської Федерації, про повну дегуманізацію російського політичного режиму, про повну дегуманізацію російської держави, про повну відсутність у цих людей навіть розуміння про те, що таке людські цінності. Я вже не кажу біблійські, християнські, людські. Люди, які ставляться до всіх інших як до тварин, вони, звичайно, самі людьми не є. І ми маємо про це пам'ятати, коли говоримо про логіку їхніх політичних вчинків. Нелюдські вчинки призводять до нелюдських дій. Дякую. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!